Бахмутський напрямок залишається найгарячішою ділянкою фронту. Відслідковувати рухи ворога, руйнувати плани і нищити техніку українським військовим вдається за допомогою дронів. Як працюють оператори БПЛА, розповів нашому кореспонденту Ігорю Левенку аеророзвідник Макс. Він воює з 2014-го і став справжньою легендою на фронті. Скільки на його рахунку знищених окупантів і підбитої ворожої техніки – не злічити. А ще Макс веде телеграм-канал, де щодня розказує про роботу повітряних снайперів. Про все детальніше у рубриці «Історія війни». Макс – аеророзвідник 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Сержант Збройних сил України. 40 років. Один із кращих українських операторів ударних безпілотників на псевдо «Аеробомбер». На фронті з 2014 року. Нині дрони, якими керує «Аеробомбер», завдають нищівних ударів окупантам на Бахмутському напрямку. На рахунку підрозділу Макса – тисячі знищених і поранених російських загарбників, а також сотні одиниць підбитої ворожої техніки. Макс, я вас вітаю. Давайте розпочнемо нашу розмову. Розкажіть, будь ласка, про нюанси роботи аеророзвідника на фронті. Бували дні, коли я за день знищував 5-6 орків. Для мене це було ефективно. Тобто я бачу ціль, я її сам виявив і сам її знищив. І в цьому перевага цих дронів. Ви тільки живу силу, а техніку? По техніці багато знищено з моєю допомогою в перші місяці війни. Чому я взагалі переключився суто на цю тему? Тому що зрозумів, що дрони в парі з танками – це просто снайперська зброя на 10 кілометрів. В той період ми набили дуже багато танків і БТРів просто танками із закритих позицій на відстані до 10 кілометрів. Я виявляв, наші танки відпрацьовували. Макс, я знаю, що ви ведете свій телеграм-канал. Власне, я передивлявся ті відео, які там ви викладаєте. Давайте про них поговоримо. Бачив одну цікаву операцію. Там наші бійці вриваються на танку, на ворожу позицію, і це все знімає дрон. Розкажіть про цю операцію. Я так розумію, це ваша робота. Танк з нашою піхотою на броні просто під'їхав до ворожих позицій, які перед тим стріляли по моєму дрону. Ну і помстилися. Насправді ми цей міст два рази штурмували. Один раз ми не змогли його втримати. В нас відбили цей міст, а другий раз ми його повернули і досі утримуємо. Це складні операції, і такі операції плануються завдяки таким дронам, які завчасно розвідують підходи, розвідують кількість противника, розвідують мінні поля, а потім і супроводжують штурмові групи, танки. Танки, давай танк сюди. Я б дуже хотів знати, скільки живої сили і техніки мною було знищено, але, на жаль, підрахувати це неможливо. Особливо, що стосується живої сили, тому що часто я бачу, як якась група забігає в бліндаж, закидує туди термобаричну гранату, цей бліндаж підривається, і скільки там загинуло, скільки поранено всередині, я не знаю. А може взагалі всі живі, або всі мертві. Підрахувати складно. Ну, але з того, що було видно хоча б? Недостатньо. То як, на вашу думку, поранений орк навіть краще, ніж загиблий орк? Звичайно. Мертвого орка можна кинути,
і просуватись групі далі. Пораненого орка потрібно евакуювати. Це крики, кров, це моральна шкода на всіх етапах його евакуації. Це медики, це лікарні, це родина, це друзі, знайомі. Поранений орк – це приклад для його наступників, як добре на війні. І тепер хочеться поговорити про вашого основного ворога. Я так думаю, що це ворожі реб-установки. Я відчуваю це кожен день по поведінці своїх дронів. В них є баражуючі боєприпаси «Ланцет», це також дрони. Вони зараз активно розвивають FPV напрямок, як і ми. Але про домінуючу перевагу їхніх дронів над нашими я не можу сказати. Всі успіхи, які ви бачите, яких досягли наші війська по відбиттю територій, по штурмах, це багато в чому заслуга дронів. Дрони сильно міняють тактику на війні. Я розумію, що дрони на війні – це розхідний матеріал. Чи є у вас зараз потреба в дронах? На жаль, дійсно, його так можна назвати, як розхідний матеріал. Але це дуже дорогий розхідний матеріал, на який люди скидаються по гривні, по 10, по тисячі, кого які можливості. І ми високо цінуємо, бо це справді круті технології, які дуже допомагають або стримувати, або наступати. Особливо зараз, під час активного контрнаступу, на ділянки, де ми штурмуємо, противник стягує всі можливі засоби радіоелектронної боротьби, що призводить до масових падінь дронів, як крилатих, так і коптерного типу. Вони допомагають і артилерії, і гранатометникам, і танкістам, і штурмовикам. Це дуже універсальна зброя. Всі, хто з цією зброєю взаємодіє, всі стають набагато влучнішими. Ну, плюс це автономна бойова одиниця, яка може самостійно знищувати виявлені цілі. Максе, дуже часто на відео, яке з'являється в інтернеті, там показано, як помирають росіяни. Як ви гадаєте, такі відео нам потрібні? Їх потрібно викладати? А що ви відчуваєте, коли бачите такі відео? Я відчуваю задоволення. Я публікую відео з декількох причин. Перша причина – це подяка людям, які нам допомагають з цими дронами. Це свідоцтво того, що наші дрони за їхні гроші виконують свою роботу якісно. Друга причина – це прохання продовжувати допомагати нам дронами, бо ми дійсно дуже часто їх втрачаємо. Ну і третя причина – надихнути тих, хто цього потребує. Це ж не долюдки. Це як комара вбити, чи кліща витягнути, чи гадюку роздавити. Чого я маю жаліти? Тварини, які прийшли зі зброєю мене вбити. Це радість. І відчуття недарма прожитого дня. Ми бачимо всі їхні рухи, їхню кількість, їхні підходи, як техніки, так і живої сили. Ми заважаємо їхнім планам, блокуємо їхні штурми, знищуємо живу силу, знищуємо техніку. Звичайно, ми для них пріоритетна ціль. І, на жаль, багато операторів дронів вже загинуло, особливо на етапі, коли ми не могли маскувати наші дрони від аероскопів. В перші місяці війни нам дуже багато, кожен день і дуже влучно прилітало завдяки цим аероскопам. Але зараз ми навчили маскувати наші дрони і стало легше працювати. Якби враження цієї цілі зупинило війну сьогодні, то мені без різниці, яка це ціль. Хай це буде Путін, хай це буде їхній генеральний штаб, Шойгу, Пригожин по барабану. Аби вони зникли з лиця землі нашої назавжди. Моя ціль найбільш досяжна – це 10 орків на день. Якби було так кожного дня, я був би щасливою людиною.
Макс, розкажіть, будь ласка, можливо, вам запам'яталася якась одна з ваших операцій, ну от яка просто врізалася в пам'ять і про неї варто розповісти? Ми знайшли два оператора дрона Matrice 300 RTK. Вони сиділи поруч біля свого укриття, біля земляночки. Навели артилерію і добились прямого влучання. Ну, на відео ви бачите вже саме пряме влучання, але до того там було два постріли, які ми підкоригували. За цей час вони забігли туди в норку свою. Якраз в цю норку прилетів снаряд, пряме влучання. Більше рухів ми там не бачили. А тепер я хотів би поцікавитися про те, як нібито росіяни своїх не кидають. Я думаю, що ви можете довести зворотнє. Він був ще живим, я скинув на нього два вога. До нього підбіг його товариш. Він побачив, що його побратим підбитий. Він навіть зморщився і, можливо, сплакнув. А потім переступив і побіг в сторону від наших позицій, бо туди підходила наша штурмова група. А ми вибивали орків гранатами перед тим, як наші війська зайдуть в траншеї. Тобто русські такі ж своїх бросають? Звичайно, це дуже багато таких випадків, які не підтверджують цю народну дурню. Особливо 200-х, коли вони штурмували нас зимою, це просто був вал м'яса, який ми перемішували з землею, артилерією. Кожен день пачками, просто десятками, а вони лізуть і лізуть, просто по своїх трупах лізуть ці вагнера. Такої мотивації я ще не бачив, і я впевнений, що там були заградотряди того, що я не знаю, як так люди можуть. Ми їх знищуємо десятками, а вони далі все нові і нові хвилі, просто по трупах, там просто могильники в тих посадках були. Я кожен день бачу їхні трупи, які валяються в посадках і полях. Тому сказати, наскільки вона точна, не можу, але можу сказати, що рахуємо ми точно. Принаймні ті звіти і ті спостереження, які ми передаємо штабу, вони точні. Бо інколи, знаєте, зустрічаєш людей, які навіть не воюють, вони там сидять собі десь в умовно там безпечних місцях на диванах, але... О, щось прилетіло десь по місту. Але ці люди сумніваються, що от наш штаб подає там таку кількість за день, там 500-600, та не вже стільки можна знищити. 500-600 по всій лінії? Та це небагато. Можна. Під час активних дій. А в нас зараз по всій лінії активні дії. Це невелика цифра. Там були і до 1000 в день. Ми багато таких складів знаходимо часто, там по декілька птурів, звичайно, ми їх намагаємось. Ну, не самих установок, а конкретно склади ракет. Ми їх намагаємося знищувати, закидуємо. Але птури дуже чутливі ракети. Вони дуже чутливі до ударів, а тим більше чутливі до ураження дрібними уламками від наших ворогів. Тому часто ми їх знищуємо, але не часто показуємо. Якщо ви про той випадок, де там класична музичка, то да, ми на малій висоті просто під кутом виявили, як вони його маскують. Потім повернулися, взяли гранати і коли ми вже підходили, вони нас почули, побачили, втекли в свою норку. Ну, ми спочатку закидали, звичайно, ПТРК, бо вони по нас не стріляли, там тихо сиділи в свою норку. А потім їм в норку їм термобари закинули. Макс, я вам дякую за нашу зустріч, за нашу цікаву розмову, за ваші відповіді. І дуже радий знайомству з вами. Дякую, на все добре. І сподіваюся і надалі дивитися ще нові відео від вас. Дякую вам, дякую вашим глядачам.